Пентагон перекинув до Великої Британії кілька стратегічних бомбардувальників B-52H, здатних нести ядерний боєзаряд. Про це повідомило командування Збройними силами США у Європі. Бомбардувальники візьмуть участь у військових навчаннях країн-членів НАТО та їхніх партнерів, що тривають у Європі. Це, на думку військового відомства США, допоможе покращити координацію з союзниками та партнерами.